вітіскоп. Якщо б рік тому взяти ту команду, яка була в медаліста рік тому, то вона б просто сміялася з тих суперників, які зараз є в Лізі Європи. Але скільки футболістів пішло? Практично всі поїхали. Замінити їх українським футболістам не вдається. Ми сиділи на лаві запасних і сиділи собі. Гроші отримали і отримали. Тут в них настав момент, коли треба реалізувати себе, взяти на себе відповідальність. Просто відповідальність на себе взяти за результат, за це. Вони просто не мають сили вже, не мають можливості. Ну і там, звичайно, Кученко. Я хочу сказати, що в мене таке враження, що він той клуб доведе до ручки. Тому що те, що робиться там і в клубі, і в команді, ну, це воно ні на яку голову не налазить. Тому що там масові звільнення, людей звільняють, сильна ротація, гроші не платять, бонуси не платять. Тобто таке враження, що просто хочеться, що він хоче просто кинути тих людей, які там працюють. Просто кинути. Які зарплати платяться на певній межі, але нема якби стабільності, нема впевненості в тому, що все буде далі добре. І безперечно, що воно впливає на саму команду. Тобто там пов'язано виключно все з дуже поганим керуванням клубом, якраз з боку президента клубу. І взагалі цирк. Ну як? Ну ти смієш, от футболісти для того, щоб зустрітися з президентом, повинні їхати в Росію. З країною, з якою ми воюємо. Тобто Білгородську область, там вони там зустрічаються, тому що він сюди заїхати не може. Там ще Шав'єр, Жажа, Едмар, тобто Папа, тобто люди, які тягнуть на собі команду, але в принципі, знаєш, якби їхній ресурс вже так само вичерпується. Потрібна постійна зміна. І я тобі хочу сказати, що в мене таке враження, що зимою вони взагалі всіх порозпродають, всіх повідають, кого можна і не можна, і знову ж таки набирати немає грошей. І я думаю, що ця команда стане середньою. Крива, як ти кажеш, виведе, я думаю, ну десь на місце там 7-8. Ну, може, 5-6, але це вже буде, знаєш, якби як слід. Це буде якби інерція ще попередня. Але вже зараз перспективи дуже-дуже погані металіста. Ну, це моя суб'єктивна точка зору. Вітіскоп. Спортивне відео.